дня, мене звати Ірина, я адміністратор клініки «Родинне джерело». І у сьогоднішньому відео ми хочемо розповісти вам, як доїхати в нашу клініку громадським транспортом. Якщо ви їдете з боку центру, або ж з боку Севастопольської площі, вам потрібно вийти на зупинці вулиця Освіти і рухатися у напрямку вулиці авіаконструктора Антонова. Вже за 200 метрів ми повертаємо ліворуч в бік житлового комплексу «Шервуд», де знаходиться наш медичний центр. Для проходу в клініку вам потрібно набрати код 300, натиснути решітку та дочекатися відкриття дверей. Піднявшись по сходах та обійшовши житловий комплекс з лівої сторони, ви потрапляєте до нас в клініку. Ласкаво просимо!